Голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Пані Роксолано, вітаю вас. Доброго вечора. Отже, Верховна Рада цього тижня має проголосувати за підвищення податків. Яким, вибачайте, фінальний документ, власне, і яким буде очікуваний ефект? Адже часто густо можна почути, що особливо тепер, під час війни, закручувати гайки ще черговими податками – це не варіант. Хоча, в принципі, ну, якщо так розібратися, а де шукати кошти? Можливо, у вас є своя точка зору на це питання? Сьогодні дійсно Верховна Рада розглядала поправки до податкового пакету 11416-д, і завтра зранку відбудеться голосування. Тут, мабуть, варто підкреслити, що як голова бюджетного комітету я оцінюю податковий пакет з точки зору надходжень до державного бюджету. І тут ситуація набагато краща, ніж вона була в урядовій версії, і показники вищі, ніж вони навіть закладені в державний бюджет, тому що в проект бюджету на 2025 рік закладені надходження від цього законопроекту у розмірі 126,7 мільярдів гривень, а після вже на друге читання очікувані надходження перевищать 152 мільярди гривень, і це стало можливим завдяки тому, що народні депутати запропонували внести до цього законопроекту два нових великі податки. По-перше, податок на надприбуток комерційних банків у вигляді 50%, які вони будуть сплачувати в наступному році, а також податок на прибуток фінансових компаній, який теж принесе достатню кількість грошей в державний бюджет. І це означає, що ось ця різниця або перевиконання від податкового пакету 25 мільярдів гривень можуть бути спрямовані на нові потреби безпеки і оборони. Я поточню, чи можна було би уникнути підвищення податків, якщо говорити, ну, в цілому про комплексне питання? Я думаю, що ні. Уникнути цього не можна було, тому що усі видатки на безпеку і оборону фінансуються лише з наших власних ресурсів. Це податкові платежі, це митні платежі, дивіденди, які державні компанії перераховують до державного бюджету, частина прибутку Національного банку і облігації внутрішньої державної позики, які розміщує уряд. По облігаціям облігаціям внутрішньої державної позики ми вже фактично досягли межі, тобто чисті запозичення, це запозичення мінус погашення, в наступному році складуть всього близько 17 мільярдів гривень. Тобто фактично ми запозичуємо для того, щоб погашати попередні боргові цінні папери. Але ми все одно це робимо, тому що це той самий власний ресурс, який можна спрямувати на потреби оборони. Міжнародні кошти не можна спрямовувати. Тобто, до прикладу, ми обговорюємо зараз і порівнюємо видатки на потреби оборони, які здійснює Російська Федерація і Україна. На наступний рік на ведення війни з Україною Російська Федерація закладає 144 мільярди доларів. Україна закладає всього близько 50 мільярдів доларів. Зрозуміло, що ми не можемо зрівнятися з нафтогазовими доходами, які забезпечують Росії, Індія та Китай, але нам потрібно прагнути для того, щоб принаймні забезпечити потреби, ті базові потреби, які у нас є, і купувати, і виробляти якомога більше зброї, які потрібні зараз на фронті. Ще одну цифру вам наведу, яка теж багато, про яку я останнім часом багато думаю. Спроможність українського оборонно-промислового комплексу зараз за різними оцінками складає від 20 до 30 мільярдів доларів США. Це означає, що вони можуть виробляти боєприпаси, військову техніку на 20 мільярдів доларів. Так. І проблема, чому вони це не роблять, завершу, лише в державному замовленні. Ми про «Укроборонпром» і про наш ВПК поговоримо, надмінно, ще в нашому ефірі, але вже після підсумкового випуску новин. Вам дякуємо, пані Роксолана, за долучення до ефіру. Роксолана Підласа, голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету, була щойно в нашому ефірі. За кілька хвилин.